столиці Індії Нью-Делі обмежили доступ до інтернету через велелюдні мітинги. Правоохоронці лімітували можливість надсилати смс та голосові повідомлення. За даними Центру свободи програмного забезпечення, цьогоріч в країні майже 100 разів вимикали інтернет під час заворушень. З минулого тижня в Індії тривають протести через новий закон про громадянство. За ним відповідний документ надаватимуть нелегальним мігрантам, окрім мусульман. Внаслідок сутичок загинуло вже 6 людей.